передзвонив до мене Олег Козловський, полковник СБУ. Це єдиний уповноважений з нашої сторони видавати їхніх полонених. Зачастую ДНР просить людей, які в нас відбувають покарання у колоніях там різного типу там і складу за злочини. От. І Олег передзвонив о 9 ранку, 25-го, я вже збилася з чисел, і сказав: «Наталя, сьогодні через 2 години почнеться процес обміну. Будь готова, в тебе буде орієнтовно 15-20 людей, твоїх волинян. Підготуй транспорт, теплий одяг, харчі. Я дам команду виїжджати». Коли вони доїхали до першого блокпосту, їм всім були видані мобільні телефони. Всі хлопці, вони всі віддзвонилися додому. Перед тим до мене Олег передзвонив, сказав: «Поки відбій, тому що хлопці будуть в Краматорську затримані по формальностях. Чи не було вербування серед них? Ну, їм треба було працювати, хлопці». Він сказав: «Я дам тобі знати». Я передзвонила до Вані Марки і кажу: «Так і так, Іван, поки автобус нехай не їде. Я передзвоню, скажу, коли треба буде їхати, бо ще поки невідомо, куди їх привезуть». Він сказав: «Добре, я на зв'язку, телефонуй». Далі було страшне. Без 15:05 ранку передзвонив Олег і сказав: «Наталка, їх везуть на Київ, на Васильків, власне, і виїжджай забирати хлопців». Я кажу: «Добре», дзвоню до Івана, Іван не бере трубку. Придзвонила до Дарини Берчук, це моя подружка в Томайданівка. Вона взяла трубку, каже: «Наталю, зараз щось будемо думати, будемо викручуватися, але 5 ранку, ну давай хоча б до 7 будемо чекати». Кажу: «Ти тут чекай, я поїхала на власній машині на Київ, я поки там буду кормити хлопців, там теж є певні формальності. На кожного хлопця треба написати розписку, що я забираю таку людину на свої поруки, бо того, що це дорога і це військовий». Я виїхала і розумію, що все стоїть. Як стояла, доїжджаючи вже до Житомира, дзвонить Ваня Мирка до мене і каже про те, що автобус є, він може виїхати, але я розумію, що те, що він вийде, він мені ситуацію не спасе, тому що йому ще треба доїхати, хлопців треба забирати вже. І, до речі, я дзвонила в Міноборону. Вони сказали, за 2 дні вони виділять автобус. Ну, 2 дні, уявіть, да? Сказати, приїхати додому сім'ям, що ваші сини приїдуть за 2 дні, коли Міноборона виділить автобус. Я доїхала до Василькова, погодувала хлопців. До хлопців не пускали, ми стояли, розмовляли через рішитку. І вони питаються: «Ну, що там, Наталю, їде автобус?» Кажу: «Та, 40 хвилин не буде». А я розумію, що автобуса нема. І тут телефонує Юля, каже: «Наталка, танцюй, в нас є 3 варіанти, виділяє Київпастранс». Приїхав автобус, ми вибрали найкомфортніший варіант. Дізнавшись зранку про те, що треба буде автобус, я звернулася в першу чергу до Сергія Васильовича Мартиняка, попросила кошти на заправку і на харчування хлопців. Він сказав: «Та, в тебе є кошти, ну, розполагай, я оплачу все». Я кажу: «Добре». І тут я починаю шукати автобуса, тому що Сергій Васильович сам транспорт не надає. Він може надати кошти на транспорт, а сам транспорт немає в нього автобусі. Я передзвонила спочатку до нашого підприємця Барбулюка. Кажу: «Олег, чи можете ви нам надати автобус?» Там була чітка відповідь – ні. Чітка відповідь – ні. Я йому пояснюю, це їдуть офіцери, які перебували більше 100 днів у полоні. Він каже: «Я працюю з Рубаном». До чого він це сказав, я взагалі не зрозуміла, але тим не мені. От якщо він до мене подзвонить, то тоді я щось буду думати. Ну, коротше, я поклала трубку, передзвонила до мера нашого, Петра Даниловича. Псаганюк Петро Данилович каже: «Да, я дам автобуса». Дзвонить до мене Світлана, співробітниця моя у Сергія Васильовича, і каже: «Наталка, нам виставило АТП Володимир Волинський рахунок на 28 тисяч за автобус». Кажу: «Свєта, не оплачуйте, я їх літаком за 28 тисяч порозвожу». Я живу з цими сім'ями. Розумієте, це зранку до ночі їхні дзвінки. Вони без кінця дзвонять. Вони, навіть коли я просто їм кажу, що немає ніякої інформації, вони щасливі від того, що вони подзвонили. Ну, якби все одно, да, вони зробили це. Я всю дорогу розказувала військовим з нашої частини про те, що їде офіцерський склад, їдуть катовані, їдуть хлопці, які пройшли 3 полона. Це чеченський, російський і вже от останній, цей ополченський.
Я просила, відмітьте, будь ласка, їх, їм буде приємно. Такого маскарада за 8-му поїздку я не бачила жодного разу. Тобто ніхто не спитав, чи є їх що вдягнути. Це військова частина. Ну невже в них не було 20 комплектів форми? Я не вірю, застрель мене, не вірю. Ніхто не спитав, чи є їх чим нагодувати. Абсолютно нічого. Ні, коли я доїхала до Житомира, до мене призвонив майор Якімков і каже: «Наташа, ти ж поїхала без воєнного, без офіцера». Я говорю: «Та ви що?» А я то кажу щось і не замітила, кажу, що я без офіцера їду. Такий обмін, таких людей, офіцерів. Ну, я як бачу, собі це мав їхати Колєсніков, генералу Капірнічу, в тих своїх шляпах, палахонах. Коли ми приїхали в Луцьк, нас зустрічав Гунчик, нас зустрічав мер Луцька, якому всі дякують. Ну, і я дякую, певно, за те, що він нас зустрів, да? За те, що він піднявся з ліжка в 12-й годині ночі і виїхав до знаку Луцьк. Коли я приїхала на площу Героїв, і хлопці виходили з автобуса, всі кричали, всі були дуже щасливі. І я думала, ну от, зараз дадуть мікрофон там, якомусь бійцю, потім його мамі, його дружині, там, не знаю, будь-кому. Ні, я помилялася, мікрофон взяв Петро Данилович. Його річ, бо я по-іншому це не назву, почалася з того, що ми дякуємо губернатору, ми дякуємо меру Луцька. І ми почали дякувати всім, священникам, мерам, всім. І тільки потім почали дякувати хлопцям. Я знаю, що таке полон. Не понаслишці. Я знаю, як їм там важко. Я знаю, як з них знущаються, як ламають їх. Просто як людей. Не те, що б'ють. Те, що б'ють, це окремо. В них просто ламають оцей стержень. Ну, принижуючи без кінця. Це 4 місяці, 4,5 місяці. Їм перезалівали мозги про те, що вони потрібні своїй державі. Вони не хочуть вас міняти, вони не хочуть вас забирати, хоча це є не так. От ми приїхали в полк президента, це зайняло буквально яких 5 хвилин. Ми їхали туди на екскурсію, на екскурсії там не було. Там було як велика зала, хлопці сіли, пофотографувались, встали і поїхали додому. Чого я, проста дівчина, знаю, що в Кондисюка Саші 3 дітей, в Панько Миколи 2 дітей, я знаю їхні імена. Я знаю імена дітей, імена хлопців. Я знаю число, місяць, рік народження. Ти в мене про любого спитай, я відкрию інформацію, з якого він телефона дзвонив з полону. Чого я, проста дівчина, це повинна знати. Я казала, люди, певно, чиновники, певно, не розуміють одного, наші, волинські, що це стоїть питання про життя людей. Полон – це не курорт. Це навіть не зона, не тюрма. Да? В тюрмі ти знаєш, що ти віддала, і є 90% гарантія, що він звідти вийде, так? 10% туди-сюди. А там ти не знаєш, що буде. Є інформація, будемо розстрілювати, і є різноманітні інформації. І, ну, я думаю, що все-таки треба сконцентрувати свою увагу на цьому, на цій біді. Не тільки на тому, що там не треба грошей бюджету. Не треба. Там треба безкінечні клопотання, нагадування про себе, про те, що в нас біда, про те, що в нас є ще хлопці в полоні. Чого я, проста дівчина, можу поїхати в Київ? Мені ці поїздки ніхто не оплачує. Можу сісти на машину, поїхати в Київ і просити за хлопців. Я був такий випадок, коли перед Рубаном Володимиром Володимировичем в Дніпропетровську під їхньою обласною адміністрацією стояла на колінах в дощі. І благала його допомогти волинянам. Я благала за портянку. Чого я повинна знати оці всі біди, а наші чиновники не знають навіть елементарного. Я тільки за це була ображена дуже сильно. Я, в принципі, ніколи особливо глибоко не окуналася в процеси обміну полонених. Я є волонтер, але я волонтер, яка займається завжди вимушеними переселенцями. Коли постало питання з тим, що їдуть наші військові сюди, і постало питання з тим, як їх довести, то всі, до кого би я не зверталася, казали, як президент сказав, що довезе їх додому. Ну, цей момент був для мене дивним. І я окунулася в цю ситуацію, побачила це зсередини, і мені стало, чесно кажучи, страшно. Шукали цілою Україною. Чесно кажучи, якщо хтось побачить цей сюжет,
то я думаю, цю історію згадає багато моїх друзів, які живуть в різних кінцях України. Перше, куди я передзвонила, це до Романа Кізими, це представник «Самопомічі», так само з міста Львова. Він переформатував мене на Львів до нашого одного з активістів «Самопомічі». Не на Львів, а на Одесу, вибачте. До Павла. І вже з Одеси, коли ми через батальйон «Донбас» з Києва там шукали, подзвонив мені Стас, прізвище не знаю, от в чому проблема, да? Який в батальйоні «Донбас», і після цього каже 5 хвилин, єдине, що він уточнив, кого везуть. Я кажу, це везуть 51-шу бригаду. Все. І відразу ж до мене передзвонив директор «Київпастрансу», дав телефон регіонального директора Наталі, і вони нам вибір давали. Вони казали, дівчата, хочете такий автобус? В мене перше питання після того, як Наталя мені вже розказала про ціни, кажу, а ціна скільки коштує? Мова, вони говорять, ну, треба його заправити, нічого водіям платити не треба, треба заправити, але якщо у вас проблеми з заправкою, ми можемо і цю проблему врегулювати. Суть полягала у чому? В тому, що Наталя, яка їх везла, вона вже була в Василькові. Хлопці вже стояли перед нею через решітку, і вона їм казала, що вже через 40 хвилин ми поїдемо додому, в неї розривався телефон, тут чекали рідні. Єдине, що мене дивує, це те, що ми живемо в країні після революції, про те, що все по-новому, що люди розуміють, що зараз в країні війна, що немає безучасних, що кожен робить те, що може. Перше, про що я подумала в 8 годині ранку в суботу, коли сказали про проблему з перевезенням наших хлопців, це те, що все рівно цей процес на державному рівні якимось певним чином повинен бути врегульований. Ну це реально неправильно писати Наташі, боярин, розписку про те, що вона забирає військовослужбовців і повезе їх. Зручно закрити очі і сказати, клас, приїхала дівчина, забрала всіх і повезла. Це дуже зручно. Це дуже добре, що є волонтери, які хочуть це зробити, але це неправильно. Ми в автобусі їдемо, приїжджаємо на площу Героїв Володимир-Волинська, а там людей, ну, в новорічну ніч, напевно, менше. Ну, фактично, вся площа 2 години ночі. Громада Володимир-Волинська провела величезну роботу. Це громадська організація, вони між собою згуртувалися, повідомили, субота, 2 години ночі. Людей повно, живий оркестр грає, люди стоять, люди всі чекають цих хлопців. Вони хотіли, ну, поставте їх, дайте їм щось сказати. Вони хотіли їх почути. Це не час, коли треба проводити мітинги. Я вже давним-давно кажу, уявіть собі, що роблять волонтери без влади. Зволонтерти владу. Інакше нічого не буде.